Воу, добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. І мовчать. Сашко. Сашко, ти зам'ючений був. Я думаю, що... Я розм'ючений. Привіт всім! Привіт! Я ще раз вітаюся з вами. Активно набирається у нас кількість присутніх на нашій конференції. Я хочу одразу просити вас максимальної активності в чаті, наскільки вам це буде можливо. Є в нас глядачі, бачу по нікнеймах, по іменах на екрані, ті, що були вчора. Раді вас знову бачити на нашій зустрічі. Все, як вам вчора обіцяли, буде сьогодні. Також багато корисної інформації і відповідей на ті, турбували вчора, більш в розширеному форматі. Так, дивлюся. Ну, буквально ще 30 секунд ми почекаємо. Я поки почну говорити про те, що нас сьогодні чекатиме. Нас сьогодні перший буде унікальний формат, коли виступатимуть наші дві спікерки дуетом. І, власне, заанонсоване, що було ще вчора, і зараз мені залишається тільки просто ще додатково це підкреслити, що зараз ми познайомимося взагалі, як з чого почати свій шлях в IT і який набір компетенцій, скілів вам буде необхідний, чим відрізняються софт-скіли, хард-скіли, що це взагалі таке. От. І в тему, от вчора були запитання, як все встигати, чи можливість. Дивіться, я зараз, як ви бачите, явно не в офісному приміщенні. Нові технології, нова реальність і взагалі все, що відбувається в навколишньому світі, дозволяє мені зараз з заднього сидіння машини проводити конференцію на 50 людей, які знаходяться в різних куточках нашої країни. Можливо, навіть і поза її межами. Я не знаю, хто звідки. До речі, можете написати, будь ласка, в чат, хто звідки нас дивиться, слухає. Зразу промоніторимо, дізнаємося. І також попросити про ще одну важливу інформацію, яка... буде нам цікава для наших спікерок. Напишіть, будь ласка, також, скільки вам років і хто готується до вступу у виші цього року. Хто збирається здобувати вищу освіту вже з цього року. Це буде теж цікава інформація. Ох, скільки в нас... О, я ж казав, географія, клас. І Дніпро. І Вінниця, Шепетівка, Долина. Долині особливе вітання. Маю колегу з Долини. Житомир, Вінниця, Полтава, Харків, Дніпро, Фастів, Київ. Так, дівчата, ви вже, які виступатимуть зараз, вже орієнтуйтесь там по віку. Хто зразу дивіться, хто вступає цього року, можливість вам зразу дати таку персоналізовану інформацію по вашій безпосередньо професійній діяльності. Я хочу вам представити з великим задоволенням і в такому новому для себе експеріменті. Повірте, я ж вперше в моєму житті я веду конференцію з заднього сидіння автомобіля. І це ще раз то підкреслення того, ну, що нам дає, ну, які можливості ми маємо на сьогоднішній день, маючи мобільний інтернет і все, в принципі. Та? Ну, і там, в моєму випадку ще ноутбук. Отже, я представляю вам Аню і Ксенію, які в дуеті розкажуть вам про перші кроки в IT-сфері. За цей час, можливо, зміниться картинка в мене. Я передаю їм слово. Свої запитання ви пишіть в чат класично, як і вчора. У нас буде 5 хвилин після виступу кожного, після кожної презентації у нас буде відповідь по презентації. І після завершення всіх виступів ще блок в півгодини, протягом якого ми з вами ще трішки поспілкуємося, і вже можна буде розм'ютити свої мікрофони, висловити якісь побажання, поставити запитання, уточнюючи, і взагалі завершити наш дводенний марафон. Аня і Ксенія, вам слово, я на м'ют. Всім привіт! Дуже рада вас сьогодні бачити. Я насправді дико хвилююсь. Я не знаю, я готувалась вчора, якось була дуже впевнена, знала, що хочу розповісти, з чого почати. А сьогодні бачу, що все-таки відчуваю таку відповідальність перед вами. Хочеться дуже багато донести якоїсь інформації, бути максимально корисними. Ось, я, Ксюш, може ти також декілька слів? І почнемо. Всім привіт! Я теж дуже рада бути сьогодні присутньою тут. Мене звати Ксенія. Про що я буду розказувати, ви дізнаєтеся згодом. Аня, тобі слово. Дякую. Як ми вчора вже вам анонсували, був такий невеликий спойлер, да, про що ми сьогодні будемо розповідати. Ми розповімо вам про сферу IT, да, ким ми можемо працювати, які особливості роботи в сфері IT, так, і які є можливості для початківців. Да. Насправді я хочу ще раз вам зазначити, що ви зараз прекрасне покоління, яке має просто необмежені можливості, яке має такий класний вибір, да, який в свій час, можливо, там наше покоління ще не мало. Якщо вам буде по ходу моєї доповіді або Ксенії щось незрозуміло, будь ласка, пишіть ваші коментарі або запитання в чат, ми потім або в кінці презентації, або на Q&A-сесії на все відповімо. Я буду намагатись уникати сленгу такого робочого, але якщо щось десь буде з'являтися незрозуміло, будь ласка, запитуйте. Отож, почнемо. Так, я... вибачте, перелистала. Те, про що ми сьогодні розповімо. Хто ми і чому саме ми вам розповідаємо про IT? Які є спеціальності, як вони між собою поділяються, та, за якими... характеристиками. Скілсет для початківців. Скілсет – це такий набір знань, вмінь та навичок, якими потрібно володіти, щоб почати свою кар'єру. Які є можливості та перспективи роботи для джуніорів, роботи, навчання для джуніорів саме в нашій компанії. Ми працюємо в компанії EPAM, це велика IT-компанія, наразі ми найбільша IT-компанія в Україні, ми в цьому році перейшли за позначку 10 тисяч осіб. Ось, тому всім колегам привіт, хто тут є. І, звісно, who runs the world, girls? Чому я? Як я вже говорила, мене звуть Анна, мені 32 роки, я працюю people advisory спеціалістом, тобто ще часто ви можете почути це як HR-спеціаліст, так, назву цієї спеціальності. За освітою мені вчора дуже сподобались фемінітиви, тому я можу говорити з гордістю, що я психологиня, а не психолог. І тому всі теми, про які я буду вам розповідати сьогодні, вони насправді мені дуже цікаві, ще там починаючи там школи, з навчання в університеті. В компанії я працюю 3,5 роки, я працюю в відділі, котрий займається розвитком молодих спеціалістів. Знову ж таки, це студенти, які тільки закінчили вуз, це студенти, які ще навчаються в вузі, або люди, які вже мають певний досвід, мають якусь освіту, мають попередній досвід роботи в інших сферах та галузях і вирішили перейти в ІТ. Ми їх називаємо світчерами. І, знову ж таки, життєвий мій девіз – це не шукайте щастя, будьте його джерелом. Тому що все, що нам потрібно, я більш чим впевнена, знаходиться в нас, і ми це маємо, нам просто потрібно це розкрити. IT-галузь. Насправді, знаєте, я так довго і багато вибирала слів, там якихось виразів, які максимально можуть передати, що це таке, чим ми займаємось. І все зводиться лише до одного, лише там до якоїсь одної простої формулювання. Ми просто трансформуємо зовнішній світ в якийсь цифровий формат. Так, ми зараз з вами всі знаходимося в абсолютно різних локаціях. Хтось писав там з Києва, хтось з Житомира, хтось з Шепетівки, хтось з Полтави. До речі, я сама з Полтавської області, тому привіт землячкам чи землякам. Ось. Але ми знаходимося всі в одній віртуальній кімнаті. Так, ми можемо сидіти там, я не знаю, на роботі, вмикати собі додаток на телефоні, і в нас пилосос прибирає всю квартиру. Тобто ми вже давно ця от грань між реальним світом і світом таким цифровим, вона старається, так? Ось, і задача IT-сфери, так, IT-галузі, зробити наше життя максимально комфортним. Тобто вона поєднує абсолютно всі сфери, абсолютно всі галузі. Це і фінанси, це, я не знаю, медицина, навчання, тому що цей рік, тобто 20-й рік нам, як ніколи, показав, настільки в нас є можливості, так? Ми можемо навчатися онлайн, ми можемо працювати онлайн. І тому зараз ми знаходимося в такому напіки розквіту. І це дуже класно. Кожен з нас може знайти себе в цій галузі по, там, я не знаю, по хобі, по якимсь нашим особливостям, да, по якимсь нашим знанням. Дуже круто, коли в нас є ідеї, які ми саме свої ідеї можемо реалізувати на роботі. На жаль, в нас, або на щастя, в нас немає такої шапки, як в Гаррі Поттері, яка, я не знаю, ми її одягнули і нам скажуть: о, ти класний тестувальник, з тебе буде добрий HR, а ти, мабуть, там педагог. Ось, але з одної сторони, як я сказала, на жаль, її немає, з іншої, ми самі з вами можемо вибирати, ким нам працювати. Нас ніхто не обмежує в наших можливостях. Якщо ми хочемо бути космонавтом, будь ласка. Ми хочемо програмувати, будь ласка. Це дуже круто. Головне знати свої сильні сторони і те, чим ми хочемо займатися. Трішки юмору – це про стереотипи, так? Як дуже багато мемчиків, якихось в інтернеті ходить про те, як ми звикли бачити програмістів, так? І які насправді вони є, ким вони насправді є. І, знаєте, постійки я працюю, знову ж таки, з досить такою молодою категорією людей, хто починає свою кар'єру, я завжди просто захоплююсь, які до нас приходять талановиті люди, талановиті випускники вузів, талановиті студенти, студентки, які приходять і вже там в 20 років займають такі позиції, які я в 30 не займаю. Тому це дуже круто. І обличчя IT, жіноче обличчя IT, так, я саме на це зараз хочу звернути увагу. Воно дуже різноманітне, і не звертайте, не слухайте ці от стереотипи і шаблони. Я коли готувалась до презентації, в мене, знаєте, навіть була якась така, не озлоблення, але трішки розчарована була. Чим? Тому що читаю там статті, матеріали, і там пишеться, там, не знаю, IT для розумних, якщо ви амбіційна, то вам в IT, жінка себе також може знайти в IT. Це давно, кожна сфера, кожна галузь вже дуже давно не має обличчя, тобто немає якоїсь гендерної приналежності. Ніхто нам з вами не може сказати, можемо ми працювати тут чи не можемо. Питання: хочемо чи не хочемо. Тому завжди дивимося тільки на свої бажання і на те, що нас драйвить, чим ми хочемо займатися. IT – це в першу чергу суперкоманда. Це я вам можу сказати на 1 000 000%. Коли мене спросять, коли мене запитають перше, що я можу сказати про IT-сферу, це про людей, з якими я працюю, це про команду. Якщо раніше, там, 5 років в минулому, там, 7 років відкривати позиції, то всі шукали лідерів, там, людей, які вміють працювати самостійно, амбіційних, з там розвиненими лідерськими якостями. Зараз світ змінюється, ми змінюємося. І зараз ми розуміємо, що команди і командна робота приносить просто такі неймовірні результати, тому що кожен з нас, ми дуже оригінальні і індивідуальні. І коли ми поєднуємо там ряд цих ідей, якихось знань разом, в нас в компанії є класний лозунг, це один із проєктів «Together we can do more». І це справді, разом ми робимо просто нереальні речі, якісь проекти, які змінюють світ. Тому IT – це про класну команду. Щоб команда була повноцінна і справді видавала такі, знаєте, незаурядні результати, це повинні бути люди, які займаються різними задачами. Немає універсальних солдатів. Це вже... є якісь універсальні знання, якісь такі навички, які ми в кожній своїй спеціальності будемо використовувати, і вони нам будуть максимально корисними, так? Але якщо ми говоримо там про хардскіли – це наші професійні якості, це те, що ми вивчили, там, я не знаю, там, писати, читати, там, математика, це все хардскіли. Софтскіли, про них розповість моя колега. Ось, тому не буду забирати в неї час і хліб, перейду далі. Технічні спеціалісти. Я вирішила, насправді їх дуже багато. Це я вам зараз показую таку основну категорію, ключові такі от спеціальності, з яких можна розпочати, так? В чому можна себе спробувати, щоб зрозуміти взагалі, мені це подобається, не подобається, хочу я на це витрачати свій час, своє життя чи не хочу. Тому це ось буде там 5 таких основних спеціальностей. Це з технічних, так? Це розробники, тестувальники, DevOps-інженери, бізнес-аналітики і дата-інженіринг. Далі я вам розповім більш детально про кожній із цих спеціальностей. Також це не технічні спеціальності, які є в проєкті, в компанії, так, без яких неможлива реалізація там, цих же проєктів. Це HR. Сфера, це рекрутери, ресерчери, це маркетологи, це івент-менеджери, це адміністративні позиції, це коучі, тренери, ну і, звісно, CSR-спеціалісти. Я дуже люблю цю картинку, тому що вона мені передає таку, от, не знаю, атмосферу справжньої командної роботи. Коли ми один одного підтримуємо, ми допомагаємо один одному рости, і кожен з нас при цьому залишається такою от індивідуальністю. Якщо ми говоримо взагалі про напрямки, да, такі основні інженірингові, тобто це якісь технології, з якими ви працюєте, мови програмування, які ви вивчаєте. Я знаю, що зараз в школах досить уважно ставляться до того, щоб ви вивчали там саме якісь мови програмування, які вам будуть корисні. Тобто, якщо раніше ми там максимум вчили Excel, то у вас вже цих можливостей більше, і це також круто. Основні мови, такі от не мови програмування, а напрямки – це Java, це Frontend, DevOps, .NET, Quality Assurance – це те, що ми вчора ще з вами говорили, тестувальники. Бізнес-аналіз, iOS development, мобільні, так, мобільна розробка, Android, дизайн. І також це більш такі рідкісні мови програмування, PHP, Ruby, Python, це робота з e-commerce платформами, це DBI, тобто робота з великими такими обсягами даних. Зараз не дивіться, що це все незнайомі вам слова, ви можете сфотографувати цей слайд, це для того, щоб у вас візуально було уявлення про це, з чим ми працюємо. Знову ж таки, повертаючись до технічних спеціальностей, які є, все починається з розробки, тобто це розробники, дуже часто ви чуєте такий девелопер, так, термін, ми багато якихось термінів ми запозичені з англійської мови, тобто ми використовуємо такі англіцизми. Девелопери. Взагалі девелопери є трьох категорій. Я вам сьогодні розповім про дві. Це бекенд, фронтенд і фулстек. Бекенд-фронтенд – це девелопери, які займаються саме бізнес-логікою. Так? Це люди, які працюють з алгоритмами, дуже таким структурованим, чітким кодом, які йдуть по схемам, правилам, шаблонам. Їм подобається працювати взагалі з логікою і починати все от там, знаєте, з самого-самого початку. Це люди, які прогнозують багато розвитку подій на проєкті. Тобто вони розуміють, ми написали програму, вона може працювати так. Які можуть бути, там, виникнути проблеми, так, в цьому додатку. Ну, наприклад, там, якщо ми візьмемо з вами там якийсь сайт, да, там, звичайний, адмінку, все, що ми з вами не бачимо, тобто ми бачимо картинку, да, там уже інтерфейс, з якою працюємо, а все логіку, як ми переходимо з одного відділу в інший, з одної сторінки на іншу, це все з цим працюють бекенд-девелопери. От, тому якщо вам подобається робота з логікою, аналіз такий от чіткий, так? Ви самі там розумієте, що ви аналітик, можливо, вам подобаються дуже такі точні науки, математика, фізика, я не знаю, у вас є якісь здатки, ви можете себе спробувати в цій спеціальності. Знову ж таки, зараз дуже багато програм для початківців, де ви можете, там, я не знаю, запустити якісь там упрощень, так, мовою програмування, працювати з ними, писати собі якісь ігри і самі ними розвиватись. Коли до мене приходили на співбесіду люди, перша моя спеціальність – це рекрутер, от, і говорили, що я програмую з 7 років, я там собі іграшки писав. Для мене це був просто шок. Ось, але це знову ж таки говорить про те, що мови програмування бувають різні, ви можете знайти для себе. І це не означає, що якщо вам не подобається математика або якісь дуже чіткі науки, ви не можете себе в цьому спробувати. Пам'ятаємо, що ми можемо все і використовуємо всі наші можливості. Якщо ви більш така творча, динамічна людина, ви розумієте, що мені цікава розробка, але не цікавий бекенд, бо це там, я не знаю, наприклад, мені там скучно, не цікаво, так? Ви можете себе спробувати в фронтенд-розробці. Це спеціалісти, які саме працюють з картинкою, з тим, що ми з вами бачимо. Ми там зараз є такий розповсюджений термін, я думаю, ви його чули, там, я не знаю, user-friendly interface, да? Тобто все, що вони роблять, це ці проекти, ці там, я не знаю, сайти, додатки, програми зручними для користувача. Це люди, які працюють з візуалізацією, які творчі, в яких багато ідей, які завжди слідкують за трендами, щоб ми з вами там, використовуючи якусь програму, щоб нам це було цікаво і там вона не була якась там, не знаю, як динозаври, як говорить моя молодша сестра. От, тому люди, які слідкують саме за такими трендами, це фронтенд-девелопери. Також ви можете працювати як фронтенд-девелопер, тобто розробка, також це UX, UI-дизайн. Люди, які працюють саме, знову ж таки, з інтерфейсом, з якістю, з контролем роботи цього інтерфейсу. Тобто все, що ми бачимо, це все стосується картинки. Там, чому ця кнопочка зелена, а не червона. Також я вам сказала про третю категорію розробників, це full-stack-девелопери. Тобто це такий спеціаліст, який собі поєднує і бекенд, і фронтенд. Тобто це вже, ну, я б сказала, такий level-up. Багато компаній там один час, там рік назад, два, хотіли собі фулстек-девелоперів, тому що вони можуть закрити абсолютно всі задачі, там, я не знаю, бистро, швидко друг друга, один одного заміняти, вибачте за мій расизм, ось. Але зараз, знову ж таки, повертаємось до того, що окремо там, класно, коли ти розбираєшся в бекенд-розробці, так, і в фронтенд, бо є глибоке розуміння цих спеціальностей. QA – це тестувальники. Хто це, так? Ось, я думаю, ви багато про це читали також. А якщо не читали, то я вам розповім. Вчора також ми про це говорили. Розробники зробили якийсь продукт. Так, у нас є там, я не знаю, проект, додаток, сайт. QA-спеціалісти це люди, які провіряють цей сайт на якість. Забезпечують так якісність цю роботу цього проекту. Тобто це щоб не було помилок, щоб він відкривався в потрібному форматі, не знаю, щоб на всіх екранах була гарна картинка, там, а не на андроїді така, на, не знаю, у вас на сайті в браузері така, а в хромі там інша, так? Тому це люди, які шукають помилки, іншими словами, шукають і виправляють їх. Або якщо це помилки більш такі складніші, їх може виправити тільки там девелопер, так, розробник, вони звертаються до них і говорять, що ось тут помилка. Тому якщо вам подобається така, от, якщо ви самі по собі досить уважні, педантичні, вам подобається знаходити, доходити, от знаєте, до істини, до правди, щоб вся ваша картинка, все, що ви робите, мала ідеальний вигляд, це робота для вас. Це люди, які завжди слідять за якістю. Я дуже люблю, коли до нас заходять нові студенти, саме QA, бо вони завжди знаходять десь помилки. Навіть якщо ми там з цією програмою, не знаю, там в листах, ще в чомусь працювали декілька років, вони прийдуть і скажуть, що ось тут от помилка, можна переробити. Тому це саме така характеристика. Йдемо, ой, вибачте, щось в мене листається. Є. Йдемо далі, дата інженіринг. Насправді це зараз одна із таких дуже популярних спеціальностей. Вона розвивається, про неї дуже багато говорять. Чому? Ми живемо в світі інформації. У нас дуже багато інформації, нас дуже багато всього оточує. Так? Її дуже багато накопилось там. Це люди, які саме працюють з форматами та типами даних, які працюють з великими об'ємами інформації, і це все переводять в зрозумілий для нас з вами формат. Тобто, я не знаю, це якісь там глобальні, які йдуть опитування, так? Тенденції, я не знаю, аналітика. Це все дуже складно, його дуже багато. Ті люди, які працюють з цим і нам приходять і кажуть, оце от добре, це погано, а це от там на такому от відсотку. От. Тому якщо вам подобається працювати взагалі з даними, да, з об'ємом інформації якоїсь, якщо вам подобається переводити якісь, не знаю, одні дані в інший формат, що вам здається більш зрозуміліший, так, то це для вас. Тут, знову ж таки, зараз, оскільки ми трішки обмежені в часі, я не можу вам розповісти по кожній спеціальності, які потрібні критерії, так, для того, щоб там працювати на цій посаді або там піти вчитися. У нас на сайті, що ми вам вчора надсилали, ми сьогодні ще покажемо, є більш детальний опис критерій до навчальних програм, якщо вони відкриті або ви можете знайти там в архіві. Ось, то ви подивитесь, так? І де ви можете працювати? Це Big Data, Data Science, DBI. Я вам також раджу взагалі, от ми сьогодні вам розкажемо, щоб кожна із цих, от, що вас зацікавило, просто погугліть. Не послухали, а от прогугліть. Це взагалі гуглити, це, про це вам розкаже знову ж таки моя колега, але це вміння гуглити, це зараз у вас 90% успіху. В будь-якій спеціальності, в будь-якій ситуації. Ось. А плюс, якщо ви це зробите самостійно, ви запам'ятаєте. Краще це запам'ятаєте. І бізнес-аналітик. Якщо раніше ми говорили, що бізнес-аналітики – це люди, які мають вже там, я не знаю, якийсь досвід в менеджменті, так? Це люди, які мають певний, я дуже багато часу з'їла, бачу вже, це люди, які мають певний бекграунд, то зараз це в першу чергу люди, які розуміють, які комунікують з замовником, розуміють програмістів, команду, девелоперів і всі критерії, всі побажання замовника доносять до команди, оформлюються в такі user story, тобто це невеликі такі описання, да, до задач, і контролюють взагалі весь цей процес. Це дуже цікаво, плюс якщо вам подобається така бізнес-логіка. По нетехнічним спеціальностям. Це human resource, тобто HR-спеціальність. Якщо ми раніше говорили, що це, там, я не знаю, HR – це, там, грубо говоря, кадровики, так, вас там відпускають відпустку, там, оформлюють вам якісь документи, то зараз це сфера, яка в собі має просто безліч напрямків. Це, якщо вам подобається працювати з людьми, якщо вам подобається працювати з різними програмами, стратегіями, розвитком, дуже багато різних напрямів, починаючи з operation, тобто коли ми створюємо якісь нові процеси, нові проекти запускаємо, і закінчуючи там, я не знаю, там, розвитком, так, наших колег, створення атмосфери, в якій хочеться працювати, розвиватись. Рекрутер і ресерч. Що це таке? Дуже часто ви там можете почути таку помилкову фразу «в мене була співбесіда з HR», або «зі мною зв'язався з HR». Це неправильно. З вами HR працюють вже з людьми, які саме є в компанії, тобто з персоналом. Це HR. Всі, хто кандидати зовнішні, хто ще не працює в компанії, з ними працюють рекрутери. Ресерч – це ті спеціалісти, які шукають під певну позицію, да, відкриту резюме в базі, шукають кандидатів і передають їх вже рекрутерам. Рекрутери проводять співбесіду і там приймають рішення, працюють вони далі з кандидатом чи ні. Маркетолог – дуже цікава спеціальність. Знову ж таки, живемо зараз в час соціальних мереж. Тому маркетологи – це люди, які задають тренди, які будують стратегію на ринки, які працюють з брендом, да, компанії, які там створюють якісь нові підходи, які працюють взагалі з такою от стратегією, да, роботи компанії і слідкують за трендами, це маркетологи. І івент-спеціалісти. Це спеціалісти, які помилково ми можемо там думати, що це люди, які займаються тимбілдингами, корпоративами. Насправді це там якийсь івент, який займає в нас 10 хвилин, да, або там 1 годину, люди можуть на це місяці роботи. Це дуже така люди, які працюють зібрані. Це такі сильні організаційні навички у вас. Якщо вам подобається робити все ідеально і втілювати свої ідеї, закривати якісь так проекти. Це багато конференцій, рекогнішн-програм. І більш, просто вже час я багато вибрала, я буду передавати слово своїй колегі більш детально, там, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть, я відповім в чаті. Все, Ксюша, передаю. Ксюш, ти зам'ютана. Сорі, я тут заплуталася. Так, всім привіт ще раз. Мене звати Ксенія, я це вже казала. Мені 24 роки і я працюю в компанії EPAM як рекрутер вже майже 2,5 роки. За ці 2 роки я провела більше 2000 співбесід з різними кандидатами і студентами, і людьми, які вже 30 років працюють і хочуть змінити свою спеціальність, тому я знаю, що можу вам розповісти про ті навички, які базово потрібні вам для того, щоб почати працювати саме в IT і взагалі, в принципі, в будь-якій сфері. Як казала вже Аня, всі скіли у нас поділяються на хард-скіли і софт-скіли. Хард-скіли – це ваші професійні навички, які потрібні для того, щоб працювати на певній посаді, на певній роботі. А софт-скіли – це так названі надпрофесійні навички, які вам потрібні незалежно від сфери, в якій ви хочете працювати. Що таке софт-скіли, світ софт-скілів? Давайте Почнемо. По-перше, це навички комунікації. Кожного дня майже... Ну, не кожну хвилину, але дуже багато часу ми витрачаємо на комунікацію, на спілкування з іншими людьми, на роботі, у школі, на вулиці, в магазині. Це все комунікація. Так ми обмінюємося інформацією і можемо досягнути якоїсь певної своєї цілі. Навіщо нам навички комунікації високого рівня, і що таке, хто така людина, в якій гарні комунікаційні навички. Ви могли чути таке висловлювання, як ораторське мистецтво. По-перше, людина з гарними комунікаційними навичками, вона відкрита, вона йде на контакт з іншими людьми, не боїться спілкуватися, вміє висловлювати свою думку, вміє вирішувати конфліктні ситуації, вона цікава, з нею цікаво спілкуватися. Ось, тому, що я вам раджу... По-перше, не будьте як на цій першій картинці, як ця дівчинка, не замикайтеся, не ігноруйте інших людей, будьте відкритими, і тоді ви спільно з іншими зможете досягти ваших цілей. Тому розвивайте комунікаційні навички. А другий такий софт скіл – це робота в команді. По-перше, так як ви ще, напевно, не мали ніякого досвіду роботи, напевно, ось, ви будете починати на своїй першій роботі працювати в команді. Звичайно, можливо, хтось із вас хоче стати менеджером, керувати командою, бути дуже таким відповідальною людиною в майбутньому, але всі ми починаємо з того, що ми працюємо в команді, і вміння бути командним гравцем – це надважливо для того, щоб почати, і для того, щоб потім, якщо ви вже будете лідером, розуміти свою команду і теж бути з ними в гарних відносинах. Як ви бачите на цій анімації, тільки робота в команді зможе вам допомогти подолати такі великі-великі задачі і проблеми. Далі. Критичне мислення. Дуже цікавий софт-скіл. В останні роки він набуває все більшого значення в нашому житті. Знову ж таки, ми живемо в світі, де дуже багато інформації, і не завжди ця інформація є правдивою. Це може бути якісь думки людей, припущення, і не потрібно приймати все за чисту монету. Тому вміння аналізувати інформацію, обирати для себе ресурси, яким ви можете довіряти. Це надважливо. В той же час, якщо у нас у всіх є певні, знову ж таки, точки зору, стереотипи, так, на звичайні речі в житті, і вміння побачити інші сторони цих ситуацій, прислухатися до думок інших людей, до їх точок зору, це теж дуже важливо. Тому прислухайтеся до інших, аналізуйте, щоб бути гарним спеціалістом, я не знаю. Ну, взагалі, це вам дуже допоможе у житті і не тільки в роботі. Далі, креативність. Цей софт-скіл можна подумати, що він важливий тільки для творчих спеціальностей, але це не так. Знову ж таки, вміння побачити інші сторони якихось буденних речей, якось по-іншому зробити те, що всі роблять однаково, придумати свій спосіб. Це буде може застосовуватися в будь-якій сфері і в будь-якій професії. Тому навіть якщо ви пишете код, його можна писати не так, як всі, а так, як хочете ви, як бачите це ви. І, можливо, у майбутньому всі будуть писати цей код так, як ви це придумали. Тому можна підходити з креативом до будь-яких речей у вашому житті. Стресостійкість. Тут на цей soft skill є одна історія із мого робочого життя на роботі. Одного разу до мене прийшла дівчинка другого чи третього курсу на співбесіду, і вона забула документи для того, щоб її пропустили в офіс. І від цієї ситуації, від того, що охорона не хотіла її пропускати, коли я вже з нею зустрілася, вона була дуже засмучена, вона плакала, і вона вже не змогла зібратися, щоб успішно пройти співбесіду. Знову ж таки, після цієї ситуації я зробила висновок, що вона ще не готова до дорослого життя, до роботи в великій компанії, в команді. І така реакція, вона показує, що ця дівчинка не є стресостійкою. Тому навіть така звичайна ситуація, вона вивела її з рівноваги. Тому я вам раджу, якщо ви знаєте, що вас легко вивести зі стану рівноваги, вас легко образити, наприклад, чи засмутити. З цим потрібно працювати, з цими емоціями. Звичайно, це приходить з досвідом. Чим більше буде ситуацій, в яких ви будете потрапляти і отримати цей досвід, тим більш стресостійкими ви будете ставати, але з цим можна працювати, можна читати книги, вивчати різні техніки, як бути більш стресостійким. Далі. Презентаційні навички. Можна сказати, є навіть такий вислів, я не пам'ятаю дослівно, але якщо ви щось робили і ніхто не побачив результати вашої праці, можна сказати, що ви не робили нічого. Тобто дуже важливо показувати те, що ви робите, показувати результат, ділитися із світом і робити це дуже гарно, правильно і ефективно. Тому, якщо ви боїтеся презентувати, наприклад, у школі якусь презентацію показувати, чи читати реферат. Бути в ситуації, коли ви одна і презентуєте іншим людям якийсь результат своєї роботи, працюйте над цим. Чим більше разів ви покажете цю презентацію, прочитаєте цей реферат, тим потім вам легше буде це робити, ви будете впевненіші. Тому над цим краще працювати і не залишати це потім на колись, а вже зараз у школі розвивати ці навички. Тепер поговоримо про хард-скіли. Так, звичайно, як я вже сказала, це професійні навички, які потрібні саме в певній сфері людині, але є такі базові хард-скіли, які, я думаю, що знадобляться кожній людині. Перше, це знання іноземних мов. Тут все зрозуміло. Я думаю, що вам всю школу, весь шкільний час кажуть, вивчайте англійську мову, вона вам знадобиться у майбутньому. І це дійсно так. Знову ж таки, світ переходить в онлайн. В онлайні ви можете спілкуватися, працювати з людьми з усього світу. І міжнародна мова – це англійська мова. Тому, якщо ви хочете працювати у міжнародній компанії, у мультинаціональній команді, вивчайте англійську мову і хоча б на рівні B1, щоб вона у вас була. А чим більш вільно ви розмовляєте, тим взагалі вам легше буде знайти позицію, роботу, і тим ви більше конкурентно спроможна. І трошки статистики. По-перше, є такий ресурс DO-UA. Можете його собі записати і потім почитати там різні статті, різна статистика, можливості для початківців. Це такий основний ресурс українського IT, тому запам'ятайте його. Щодо англійської мови. За 2020 рік було проведено опитування серед співробітників різних IT-компаній по Україні, і, як ви бачите, майже 80% людей знають англійську мову на рівні від B1 Intermediate і вище. Тобто на базовому рівні знають 4 і 16%, ну, трошки краще. Тому англійська важлива, вивчайте її. Далі, навички роботи з комп'ютером та базові навички програмування. Про що це? По-перше, я думаю, що, ну, всі ми працюємо на комп'ютері, знаємо, що таке Word, Excel, PowerPoint, так, це просто база. Тобто робота з Microsoft-продуктами у вас повинна бути на високому рівні, класно знати різні формули в Excel, як зробити класну презентацію, це вам знадобиться в будь-якій сфері. Навички програмування, ну, по-перше, якщо ви хочете працювати в IT, потрібно знати такі базові речі, наприклад, ООП, структури даних. Я думаю, що це такі незрозумілі зараз слова, але якщо ви почитаєте потім описи програм, які потрібні знання, то є певні базові такі навички програмування в кожній спеціальності. Де здобути ці знання? По-перше, в університеті. По-друге, на курсах онлайн, офлайн, будь-яких платних, безкоштовних, і книги, відеоуроки. Щодо курсів, я тут вказала 3 основні ресурси, які особисто мені дуже подобаються. Prometheus, Coursera і LinkedIn Learning. Тут є безкоштовні і деякі платні відеокурси з основ програмування, і також там є курси із софт-скілів, тому можете зайти, почитати і пройти деякі курси. Щодо книг та відеоуроків, які можна знайти в інтернеті, у вільному доступі, також можете гуглити, дивитися відео на Ютубі, дуже багато відеоуроків, і студенти, які приходять, наприклад, на інтерв'ю до нас, вони багато самостійно вивчають, тому навчання самостійно теж ми не відміняємо, навіть якщо ви в університеті навчаєтесь. І не забувайте про критичне мислення, думайте те, що ви вивчаєте, які ресурси ви берете, аналізуйте, тому що багато інформації повинні бути перевірені ресурси. І таке питання, чи плануєте ви вступати до університету? Я, в принципі, бачила, що деякі з вас планують, хтось там 18 років, напевно, вже навчається в університеті. Я рада, що все-таки ви плануєте, щоб вступати до університету, не відкидаєте цієї можливості, тому що в університеті вам дадуть базові знання, по-перше. По-друге, це дуже гарне місце для прокачування ваших софт-скілів, тому що це вже інша атмосфера, інші ситуації життєві, не шкільні, а такі більш дорослі, тому, ну, якщо ви плануєте вступати до університету, були питання, куди саме поступати і що потрібно здавати, які предмети і так далі. Чесно, це дуже великий обсяг інформації, ми не могли б зараз вам його запропонувати в даних рамках презентації, тому я хотіла вам запропонувати наступне. Зробіть такий проєкт, свій власний проєкт «Вступ до університету». Прогугліть різні університети, топові вузи України, які потрібні для цього предмети, що потрібно здавати, ЗНО. І таким чином зробіть для себе топ-3 вузи, топ-5 вузів, які ви хочете вступати, які там є спеціальності. І, в принципі, якщо ви це зробите, по-перше, ви прокачаєте свої навички пошуку інформації і критичного мислення, а по-друге, це буде ваш власний вибір, і не хтось вам скаже, куди вступати, а ви самі це вирішите. Тому я бажаю вам успіхів, щоб у вас все вийшло. Також підтвердження ваших хард-скілів є дипломи та сертифікати, знову ж таки, по закінченню університету чи певних курсів. У вас є така бумажка, де написано, що ви закінчили, скільки часу на це пішло і які саме знання ви отримали по закінченню цього навчання. Далі, статистика, трошки про те, що все ж таки більшість спеціалістів, які працюють в ІТ, у них є вища освіта, і тільки 28% не мають вищої освіти, або у них не закінчена вища. Тому думайте, хто ще не вирішив вступати чи ні, що все ж таки, напевно, вступати. І останній такий софт-скіл, який ми виокремили, це уміння навчатися. Знову ж таки, протягом усього життя буде з'являтися нові технології, нові спеціальності. Світ змінюється, тому вміння навчатися, гуглити, проходити курси, запам'ятовувати, вам потрібно буде усе життя. Прийміть цю істину і цей шлях, що він очікує кожного з нас, шлях навчання. Трошки статистики, знову ж таки, щодо спеціалістів. 70% опитуваних спеціалістів читають професійну літературу, 70%. 60% регулярно відвідують профільні IT-події. І 57% проходять онлайн-курси або тренінги. Тобто більше половини спеціалістів регулярно проходять навчання, тільки 11% не мають на це часу, напевно, дуже зайняті. Ось. І щодо перспектив в EPAM для джуніорів. Через декілька років кожна із вас задумається, куди ж їй поступати, з чого їй почати свій шлях в ІТ. І ми запрошуємо всіх до нас. Ви можете зайти на наш ресурс trainings.epam.ua. Тут є інформація щодо основних напрямків, за якими ми підготовлюємо спеціалістів. Також є блог, де ви можете почитати різні статті, знайти посилання, ресурси, знову ж таки, на різні курси безкоштовні, відеоуроки. Є дуже цікава і важлива інформація для початківців на цьому ресурсі, тому welcome, читайте, ознайомлюйтеся і будемо чекати вас через декілька років, тому що все ж таки основна аудиторія у нас – це студенти 3-4 курсів університету. Можна подаватися і раніше, є і першокурсники, і другокурсники, але все ж таки отримати базу першого-другого курсу важливіше, чим раніше працювати. Ось, і наші соціальні мережі теж можете сфотографувати, це Facebook і Telegram-канали. Наш маркетолог дуже старається, щоб там була завжди актуальна і цікава інформація, і корисна для джуніорів, тому різні теж посилання, ресурси, відео, конференції у нас також проводяться різні для джуніорів. Тому підписуйтеся і будете знати всі апдейти, новини. Тут Аня вставила слайд. Дякую вам за увагу. В принципі, це все. Єдине, що у нас є такий бонус-сюрприз. Це QR-коди. Раджу зараз відразу їх відсканувати. Перший QR-код – це тест «Хто ти в ІТ?». Це така розважальна історія, Не відноситесь до неї дуже серйозно, але ви можете пройти цей тест, і в кінці вам буде надана інформація, там, чи вам краще в розробку йти, чи в тестування, чи в бізнес-аналіз, в такому роді. І друге посилання – це тест з англійської мови. Знову ж таки, це на нашому ресурсі trainings.epam.ua. Ось тут вам потрібно буде пройти реєстрацію, по-перше, а потім знову ж таки відсканувати цей QR-код і вас направить на ваш профіль на посилання пройти тест англійської мови, зможете визначити свій зараз рівень. В принципі, це все. Дякую вам за увагу. Я відключаюся. Всім привіт, колеги. Мене звати Христина. Чекаю, поки Ксенія, напевно, пошарить презентацію. Христина, у нас Іра зараз виступає, якщо я не помиляюся. Я перепрошую, нічого не бачу. Вибач трошки. Так. Іра. Так, я тут. Хотіла попрохати нашу аудиторію. Ми трошки запізнюємось по часу, тому пишіть ваші питання у чат. Ми обов'язково на них всіх відповімо наприкінці виступів усіх. Тому пишіть. Так, зараз слайд не переключається. Ір, можеш в мене доступ запросити, будь ласка, на правління презентації? Де саме це? Так, зараз. Настя, можеш допомогти, якщо ти тут? Да, вверху видим View Options, нажимаем галочку и запрашиваем доступ. То я не дуже бачу. Ого, є. Угу. Есть, да? Все, Іра, да. Так. Так. Ага. Все добре. Так, привіт. Мене звуть Ірина Мельник. Я працюю в EPAM вже 5-й рік, і зараз я старший дизайнер досвіду користувача. Сьогодні ми на лекції поговоримо і дізнаємо, що ж таке досвід користувача, які бувають професії в ІТ, трохи поговоримо про стереотипи, і я дам деякі поради, як стати дизайнером. Почнемо про те, що таке дизайн. Що ви думаєте, да, які у вас є асоціації з словом дизайн? Ну, в більшості випадків, да, там всі думають про графічний дизайн. Але якщо дивитися на значення цього слова, то дизайн – це і план, і розрахунок, і креслення, конструкція, композиція. Є дуже багато видів і різновидів дизайну. Да, там, ну, як я казала, дизайн інтер'єру, він найрозпоширеніший, є ландшафтний дизайн, графічний дизайн, і графічний дизайн він має декілька підрозділів. Може бути дизайн логотипів, дизайн плакатів, упаковки, дизайн одягу, книжковий дизайн, промисловий дизайн. І в кожному із цих дизайнів лежить зміст і функція, а також фокус на користувача. Ми з вами сьогодні поговоримо, да, про дизайн в ІТ і метод, яким користуються дизайнери в ІТ, а також в інших дизайнах, це дизайн мислення. Це метод створення інноваційних продуктів шляхом визначення потреб людини і задоволення її бажань. Тобто у фокусі ми ставимо нашого користувача. В IT дуже часто цей використовують метод. Давайте подивимося спочатку на що саме дизайн в IT собою представляє, чому він такий стає популярним останнім часом. Дизайн в IT розвивається так само стрімко, як в IT, як і інформаційні технології, і є певні передумови. Перше – це розвиток інтернет-технологій. Ми зараз користуємося інтернетом кожного дня, у нас є 4G, в деяких регіонах є 3G, є країни вже із 5G, тобто нас постійно оточує інтернет. І всі, там дуже багато сервісів і послуг, які є тільки в інтернеті. Це соцмережі, месенджери, онлайн-шопінг, перекази грошей також онлайн. І кожним із цих сервісів ми користуємося щодня. Доступність інтернету впливає також на розвиток відеоконтенту і його поширення. З'являються нові стрімінгові сервіси. Ми постійно користуємося Інстаграмом, дивимося блоги, Ютуб, інтернет-телебачення. І зараз десь 82% від глобального інтернет-трафіку складає саме відеоконтент. І нові потреби вимагають нового підходу. В дизайні також. У зв'язку з розвитком технологій, появою нових сервісів, постійно оновлюються стандарти взаємодії з користувачами. Ну, наприклад, у нас є Facebook, соціальна мережа. І не цікаво і немає необхідності придумувати схожу мережу. Але якщо там казати про мережі, то може дизайнери поставити задачу придумати новий продукт, закласти нову якусь суть і залучити нову аудиторію. Ну, мабуть, ви чули про нову мережу, як Clubhouse. Вона зараз дуже популярна, але, по суті, це також соціальна мережа, але з іншим змістом. І давайте поговоримо про професії, які стрімко розвиваються в IT. І насамперед це User Experience Designer. Може, у вас є якісь знання, хто це, але це дизайнер, зрозуміло, який займається user experience. Дословно, це дизайнер досвіду користувача. І user experience дизайнер він вивчає користувача, його потреби, емоції, розуміє і пропонує рішення проблем у вигляді дизайну для якогось продукту, додатку, системи. Наприклад, Privat24 теж була певна суть допомогти людям робити онлайн-платежі, і був певний дизайнер, який розробив цю систему. Тобто UX-дизайн – це процес створення корисних, простих і приємних використання продуктів, як фізичних, так і цифрових. І задача UX-дизайнера – створити функціональний інтерфейс, пам'ятаючи, що користувачі різні і можуть мати свої певні особливості. Зачасту UX-дизайнери роблять багато аналітичної роботи перед тим, як приступати робити прототипи і макети. І давайте розглянемо, що саме роблять дизайнери, UX-дизайнери. По-перше, вони проводять інтерв'ю з користувачами, дізнаються їх проблеми, дізнаються їх бажання. Також вони виявляють вимоги, спілкуються з клієнтами. Тобто при розробці продукту завжди є замовник, клієнт. І нам треба спочатку виявити, які вимоги до розробки, дизайну певного продукту. Також UX-дизайнер досліджує і аналізує досвід користувача. І цю всю інформацію він оформлює в певні документи. Ну, на даному прикладі це карта взаємодії користувача на кожному етапі взаємодії з додатком. Ну, я маю на увазі, коли користувач заходить, логіниться в систему, коли переходить на іншу сторінку. Тобто кожна сторінка – це... на кожній сторінці користувач виконує певну функцію, в нього є задача, і на одній сторінці, коли ми хочемо оплатити, не розуміємо, у нас може бути, ми можемо засмутитися від цього, і саме в цій точці UX-дизайнер, якщо проаналізує інформацію, якщо користувач скаже, що ось я не зміг зробити платіж, саме на цьому етапі, то можна інтерфейс і дизайн зробити трошки інакше. Таким чином покращити взаємодію із продуктом. Ну, до речі, цей документ називається Customer Journey Map. Також User Experience Designer проводить тестування для того, щоб зрозуміти, як користувачі використовують продукт, які проблеми вони відчувають. Тобто дизайнер спостерігає за діями користувача і задає певні питання, чому саме так користується продуктом людина. Ну, і у нас, як я казала, бувають різні групи користувачів. І також дизайнер продумує, який сценарій використання буде для кожної групи. Ну, прикладом можу навести в тому, що є люди з поганим зором. І, наприклад, на маленькому мобільному телефоні було б гарно для них передбачити функцію збільшення тексту. Тоді, якщо ми даємо таку якусь кнопочку, тоді всі наші елементи, вони стають більшими, треба перегрупувати. Тобто це буде вже другий сценарій в цьому додатку для специфічної групи людей. І ці всі сценарії також занотовуються, візуалізуються в певні схеми. І від цього вже потім залежить прототип. Да? Тобто UX-дизайнер проводить багато аналітичної роботи для того, щоб розробити прототип. Що таке прототип? Це макет, верхнерівневе відображення продукту. Це ще не сам продукт, не так, як ми його сприймаємо у себе в телефоні. Ну, на прикладі, це мобільний прототип мобільного додатку. Ми бачимо певні елементи, карту, слайдер, кнопочки, але як вони розташовані, тобто ми вже розуміємо, яка функціональність закладена в цей прототип. І далі цей прототип UX-дизайнер передасть UI-дизайнеру. Давайте поговоримо про те, які навички мають бути у UX-дизайнера. Ну, по-перше, це вміння вирішувати проблеми і перетворювати проблему на задачу. Здатність до навчання. Дизайнеру постійно треба розвиватися, дивитися, які інновації відбуваються у сфері, в якій він працює. Не тільки в дизайні, а в сфері того продукту, в який він розвиває. Комунікація дуже важлива. Треба спілкуватися як з замовником і визначати вимоги, комунікувати із споживачами, комунікувати із девелопментом, командою розробки, для того, щоб зрозуміти, що ми можемо, чи є якісь певні технічні обмеження, чи можемо ми зробити таку функціональність, яку дизайнер хоче. Ось так, вміння слухати. Ну, слухаємо ми і користувачів, і команду, і нашого клієнта-замовника, аналітичні здібності. UX-дизайнер отримує дуже багато інформації, він її спочатку збирає і аналізує, і на основі тільки цього приймає якісь рішення, робить прототип. Тобто прототип – це не натхнення, що ми сіли і такі зробили його, а це певні, це результат дослідження клієнтів, дослідження бачення клієнта і потім дослідження потреб споживачів. Дуже важлива увага до деталей. Ну, зображу вам такий приклад. Знову, на прикладі мобільного додатку. Нам треба сплатити за підписку. У нас є дві кнопочки – сплатити і відмінити. І якщо між ними не буде простору, то дуже легко там, переплутати і замість оплати відмінити цю транзакцію. Таким чином, дизайн напряму залежить, прибуток напряму залежить від дизайну. Співпереживання користувача або емпатія. Для того, щоб нам зрозуміти користувача, нам треба проявити емпатію. В цьому процесі ми не тільки наблюдаємо за нашим користувачем, але і розуміємо контекст, в якому він знаходиться, розуміємо якісь мотивацію, чому він буде користуватися цим продуктом або не буде. І тоді, якщо ми розуміємо, що не буде, ми можемо запропонувати певні рішення в дизайні для того, щоб надихнути його користуватися нашим продуктом. Але для цього нам треба зрозуміти користувача і глобальне бачення всієї картини. Ну, це дуже важливо, тому що коли ми розробляємо продукт, ми його не можемо, тобто продукт розробляється і потім він буде вдосконалюватися. Нам треба мати на увазі, що наш продукт буде розвиватися, а не тільки зосереджуватися на тій частині функціональності, якою ми зараз займаємося. Так, деякі програми, в яких працює UX-дизайнер, ну, із перелічених Axure – це тільки програми для UX-дизайнера, інші програми, як Figma, там, Sketch, ними можуть користуватися і виконувати свої там, обов'язки і інші види дизайнерів. Давайте перейдемо до UI-дизайнера. Хто ж це такий UI-дизайнер? UI – це User Interface, перекладається як інтерфейс користувача. UI – це засіб зручної взаємодії користувача із системою. Інтерфейс – це, ну, інтерфейсом може бути да, там, додаток на мобільному телефоні, додаток на комп'ютері, сама операційна система комп'ютера чи телефона, розумний годинник, да, його інтерфейс, тобто все, з чим ми можемо взаємодіяти. Також інтерфейси бувають у там, приладах, кавомашина чи панель управління автомобілем. Це також інтерфейси, і дизайнери над ними працюють. Ну, хочу зазначити, що є ще голосові інтерфейси, такі як Siri, Alexa, але це зовсім інша історія. Зараз будемо більш зосереджені на візуальних, графічних інтерфейсах. І UI-дизайнер, він відповідає за те, як виглядає наш продукт і як він буде реагувати з користувачами. Так, детальніше, що саме робить UI-дизайнер? Ну, по-перше, UI-дизайнер отримує прототипи, які зробив UX-дизайнер, і візуалізує їх. Тобто, на прикладі мобільного додатку, то наша карта вже має певний стиль, додані певні кольори. Слайдер виглядає там таким-то чином, кнопочки мають таке-то забарвлення. Тобто, UI-дизайнер відповідає за візуальну частину додатку. Розробляє концепт дизайну, підбирає, тобто до того, як він робить цей інтерфейс, він вирішує, які кольори саме треба вибрати, підбирає шрифти, розмір шрифтів, стилі описує, прорисовує елементи інтерфейсу, тобто до того, як зробити інтерфейс, дизайнер промальовує там кнопочки. Кнопочки можуть бути в різних станах, тобто коли кнопка може бути активною, ми можемо на неї нажати, наприклад, нам треба оплатити підписку там, не знаю, на Spotify, або ми вже проплатили, і кнопочка буде неактивною, не треба другий раз платити за послугу. UI-дизайнер проєктує дизайн-систему, і він робить певні правила, по яким наші елементи в інтерфейсі будуть між собою взаємодіяти і в цілому виглядати в дизайні. Це на даному прикладі є певні розміри, які закладуються в кожен елемент. І ці розміри є певні правила, як вони повторюються, чи як вони збільшуються, з яким розміром. UI-дизайнер, він адаптує дизайн під різні платформи, тобто наш додаток, він має бути функціональним як на десктопі, так і на телефоні, а також і на планшеті. І цим займається саме UI-дизайнер. Ну і ще одне, це UI-дизайнер може малювати ілюстрації, іконки, робити анімацію як інтерфейсів, так і ілюстрацій. Тобто обов'язків у UI-дизайнерів багато, і я тут вибрала найосновніші. Навички – це знання типографіки, треба розуміти, як підбирати шрифти, як їх використовувати, підбирати шрифтові пари, знання законів композиції, як їх гармонічно поєднувати, або навпаки, як їх навпаки не застосовувати, але при цьому отримати в результаті гармонійну композицію. Це ще надскіл, ніж знання законів композиції. Знання теорії кольору, як поєднувати кольори, психологію кольору, використання сітки в дизайні. IT, в продуктах дуже багато використовується сітка, її не видно, але всі елементи можуть бути по ній розташовані. І UI-дизайнер має створити цю сітку і потім її використовувати. Також UI-дизайнер створює ілюстрації, іконки, і анімацію в тому ж числі. І поєднує, він знає, які є елементи інтерфейсу, як вони взаємодіють, які в них бувають стани, і які можуть бути трансформації, в якому випадку цей елемент кращий, ніж інший. Деякі програми, якими користуються UI-дизайнер, вони повторюються з UX-дизайнера. Хочу відмітити, що Figma зараз найактивніше розвивається, найпопулярніше. В них є безкоштовна версія, персональна майже з усією функціональністю. Тобто можете відкрити, є десктопна версія, є додаток, тобто можна спробувати. Також в IT є така професія, як продакт-дизайнер. І основною її особливістю є те, що продакт-дизайнер відповідає за продукт. Це поєднання в одному дизайнері обов'язків як UX-дизайнера, так і UI. Наприклад, всі знають Google, пошукову систему, але в них є ще інші продукти, такі як Google Почта, Google Карти, Google Фото. І можна сказати, що за кожен із цих продуктів відповідає продуктовий дизайнер. Я думаю, що у Гуглі там ціла група дизайнерів. І основна задача продукт-дизайнера – це збільшення прибутку клієнта при задоволенні споживача. Чим займається, і які навички необхідні продакт-дизайнеру? По-перше, це дизайн мислення для пошуку креативних інноваційних рішень. Продакт-дизайнер здійснює дослідження ринку, конкурентів, можливостей, потреб, що можна запропонувати ринку. Проєктує досвід користувача, тобто займається UX-дизайном, створює прототипи, будує сценарії, тобто все, що там робить і UX-дизайнер. Також робить візуальну частину, і в нього є такі функції, як складання технічної документації та вимог до реалізації продукту. І він не просто робить дизайн, але і далі слідкує за розвитком продукту і постійно його покращує, дивиться, аналізує Google-аналітику, як продуктом користуються, і також може вносити деякі корективи в дизайн продукту для того, щоб він краще продавався і люди були, споживачі, більш задоволені. Є така професія, як моушн-дизайнер. Це людина, яка займається створенням анімації та анімаційної графіки в інтерфейсах, мобільних додатках, відеоіграх. Моушн-дизайнер має в собі включати дуже, можна сказати, багато різних професій, таких як і сценарист, і художник, і оператор, і монтажер, і навіть підбирати музику, і дещо програмувати. Задачі моушн-дизайнери пов'язані також із текстом, композицією, шрифтами, тобто він має в них розбиратися, як і UI-дизайнер, але напрямок роботи зовсім інший. Програми, в яких працює моушн-дизайнер, вони зовсім відрізняються від UX і UI-дизайнерів. Якщо вам цікаво, є дуже багато інформації і прикладів, що саме вони роблять. І хочу трошки зупинитися, є така професія, як гейм-дизайнер, також вона представлена в IT. Це спеціалісти, які придумують персонажів для ігор, сценарії, локації, а також user experience саме ігор. Основною перевагою людей, які хочуть стати гейм-дизайнерами, це є художня освіта. І якщо ви маєте художній талант, спробуйте, може це саме для вас. Гейм-дизайнер, він малює персонажів, рівні гри, будує ігровий простір, а також він залучений до аналізу ігрової статистики та просування гри, тобто там свої сценарії взаємодії. Так, давайте поговоримо трошки щодо стереотипів в дизайні. І перший стереотип, і він не тільки стосується IT, але й дизайну в цілому, це стереотип про те, що дизайн – це мистецтво. Я можу сказати, що це не так, тому що в своїй роботі дизайнер використовує певні знання, методології, правила, і дизайнеру неприпустимо чекати на натхнення. У дизайнера є реальні задачі, є реальний клієнт, є реальні споживачі, а також дедлайн. Дедлайн – це строк, до якого треба виконати роботу, чи частину роботи, або зробити дизайн. З іншого боку, робота дизайнера не перекреслює наявність натхнення. Дизайнер відповідає також за візуальну естетику продукту. Підбирає кольори, шрифти, композицію робить, тобто працює з такими, він креативна людина, але в нього завжди є поставлена задача і ціль. Художник може робити, як йому заманеться, без чітко визначеного терміну чи задачі, або задача його може бути дуже обширна. І саме головне, дизайнер, він робить певний продукт, який приносить гроші замовнику, клієнту, і яким користуються споживачі, і їм це подобається. І вони раді цим продуктом користуватися, тобто як основна мета роботи дизайнера. Наступний стереотип у тому, що дизайн в IT – це чоловіча професія. Але це не так. IT дуже прогресивна сфера. У нас в компанії відсутні випадки гендерної нерівності. При прийомі на роботу чи виборі проєкту більше уваги приділяють знанням, навичкам, вмінням співробітника, аніж статі. І я можу привести декілька фактів. У нас в компанії є дизайн-юніт Київського офісу. Так от, у нас жінок більше, ніж чоловіків. Тобто жінок у нас 56%, а чоловіків 44%. І можу сказати ще один факт. Значить, наш дизайн-відділ київський, він кожного року, ось це буде 3-й рік, коли ми влаштовуємо дизайн-лабу. Тобто це менторська програма, на конкурсній основі до неї можна попасти. І 3 місяці ми навчаємо студентів. І найкращим студентам по закінченню курсу ми пропонуємо роботу в EPAM. Так от, в минулому році у нас було 24 дівчинки і лише 1 хлопець. Так, і ще один стереотип, що жінка-дизайнерка приймає рішення на основі емоцій. Ну, це не так. Дизайнер приймає рішення, керуючись результатами певних методологій і практик, такі як дизайн мислення, human-centered дизайн. Використовуючи ці практики, дизайнер розуміє користувачів, знає, який колір треба вибрати, який колір збуджує, який навпаки заспокоює. Тому в дизайні всі результати роботи мають певне обґрунтування, і емоціям тут зовсім не місце. І також приведу факт. Британські вчені зробили дослідження і виявили, що чоловіки емоційніші за жінок. Так, чоловіки в 1,5 рази гостріше сприймають критику в свою адресу і у 2,5 рази емоційніше реагують, коли їх ідеї не приймають і до них не прислухаються. Тому можна сказати, що це стереотип, і він неправильний. Зараз я вам трошки розповім про свій досвід і шлях в дизайні. У мене фінансова освіта, і я певний час працювала в фінансах, і можна подумати, що це зовсім не має ніякого впливу на дизайн кар'єру, чи не допомогло мені, але це не так. І ми до цього, я вам покажу це трошки пізніше. Починала я десь 9 років назад із того, що пішла на курси графічного дизайну. Я тоді працювала в фінансовій сфері і хотіла знайти собі якесь цікаве хобі. Так я пішла на курс графічного дизайну, познайомилася з композицією, шрифтами, кольором. Ми робили багато графічних робот, плакати, логотипи. Мені це все дуже сподобалося. І навіть тоді в кожну роботу нас вчили вкладувати зміст і намагатися його передати через форму. Тобто зміст – це першочергове. І я так захопилася навчанням, що вирішила піти на просунутий курс графічного дизайну. Поглиблений курс. Мої завдання ставали серйознішими, роботи сильнішими. Випускний проєкт треба було вже захищати перед справжніми дизайнерами. Було нелегко, але я з цим впоралася. І із закінченням курсу я зрозуміла, що дизайн – Це саме те, чим я хочу займатися у житті. І я почала самостійно вивчати дизайн, читала, практикувала, шукала реальні замовлення, розмовляла з друзями, кому робила плакат, кому логотип. І так я знайшла серед друзів знайомого дизайнера, який дав мені моє перше замовлення. Це він зробив прототип, і треба було зробити UI цього прототипу. Це зайняло в мене багато часу, але результатом я була задоволена. Потім цей сайт все-таки зробили, і моє задоволення ще вирісло. Цю роботу, а також всі курсові, я оформила в портфоліо, і це вже було початок для того, щоб я шукала роботу. Моя перша робота була в диджитал-студії, я її досить довго шукала, десь місяці 3-4. За цей час я робила всілякі тестові завдання, дизайнер робить тестові завдання. І це допомогло мені прокачати скіли дизайну. Також я їх додавала в портфоліо. Потім я працювала в агенції і в маленькій IT-компанії, де я зрозуміла, що я хочу займатися UX-дизайнером, дизайном. Мені було важливо створити продукт, який буде корисний, не тільки гарний. І з другої спроби я прийшла в EPAM. В EPAM я попрацювала на багатьох проєктах в різних сферах. Була і освіта, і управління ризиками, нафтогазова сфера. Зараз я працюю на фінансовому проєкті. І мені моя фінансова освіта дуже сильно допомагає в розумінні термінів, в розумінні процесів. Я краще сприймаю там якісь відео і розумію, як працює система. Тому освіта і всі ваші навички і знання вам можуть знадобитися. Паралельно з основною роботою я займаюся, розвиваю свої софт-скіли, була ментором в дизайн-лабі, про яку я вам казала. В цьому році знову ми будемо робити лабу втретє. Детальну інформацію ви можете знайти в телеграм-каналі. У нас дизайн юніту є свій телеграм-канал. Там ми постимо новини як нашого юніту, всякі події, іноді відбуваються мітапи, проводимо лекції, іноді вони відкриті, конференції, тому приєднуйтесь. І поради, як стати дизайнером. По-перше, я вам пораджу поцікавитися, які є напрямки в дизайні. Якщо у вас є хист до малювання і подобається робити ілюстрації, зверніть увагу на UI або motion дизайн. Якщо ви більш логічний і аналізуєте інформацію, спробуйте себе в UX-дизайні. Проаналізуйте весь ваш досвід, ваші навчання, а також бажання, що вам цікаво, що ви хотіли розвивати собі. Ніхто за вас краще вас не зрозуміє. І вибравши одну сферу, ви можете вже в ній починати розвиток. Треба опанувати інструмент, програму для дизайну. Для UI-дизайну я раджу Figma або Sketch. Figma, вона є безкоштовна версія, дуже легко почати її вивчати. Багато уроків від самої Figma на YouTube, тобто дуже легко освоїти цей інструмент. Також можу порадити вам, наприклад, якщо ви знаєте, яким дизайнером хочете стати, зайдіть на LinkedIn або інший ресурс по пошуку роботи і подивіться на вакансії. Там ви зможете зрозуміти, які скіли необхідні, чим саме буде займатися дизайнер, а також перелік інструментів, яких дизайнер має працювати. Звертайте увагу на дизайн. У вашому повсякденному житті. І тут також вам треба вибрати і розуміти, на який саме дизайн. Якщо ви хочете UX-дизайнером бути, то вам треба розуміти, як працює додаток, які там є елементи, як вони взаємодіють, чому саме на цьому етапі там якась вискакує помилка і який потім інтерекшн. Якщо UI-дизайн, то це вже краще звертати увагу на кольори, підбір кольорів, які використовуються в там, додатку, які шрифти, чому у заголовку такий розмір шрифта, а в основному тексті інший. І постійно задавати собі питання, да, чому це так. Коли ви звертаєте увагу на дизайн, ви з часом ви прийдете до правильного варіанту, у вас буде багато варіантів, і ви зможете оцінювати вже дизайн, да, там, з професійної точки зору. Оточіть себе дизайном. Є дуже багато ресурсів, які поновлюються кожного дня гарними роботами. Ну, Behance, Dribble, Awards. Зробіть за звичку, да, кожного дня заходити на один із ресурсів і дивитися, що з'явилося нового. З часом ви зможете зрозуміти, чому дизайнери роблять саме так. Або навіть, що можна було краще зробити в тому дизайні. Також вам допоможуть це в надивленості і розуміти тренди, які саме зараз тренди і тенденції в дизайні. Повторюйте за іншими дизайнерами. Ось, наприклад, подивилися Dribble, вибрали якусь роботу, яка вам запала, і намагайтесь зробити її в Figma. Таким чином ви зможете зрозуміти, як саме побудован цей інтерфейс або елемент інтерфейсу. Це не для того, щоб ви потім поклали цю роботу в себе в портфоліо, да, вкрали, а для того, щоб ви змогли краще зрозуміти, чому саме дизайнер вибрав саме таке рішення. І потім, коли ви вже будете свої дизайни робити, ви зможете і своє рішення зробити гарним. Знайдіть собі ментора. Ну, якщо ментора не тільки як людину, там, друга, але можна і прийняти участь в менторській програмі. Я вже казала про менторську програму в EPAM. Інформацію ви також можете знайти на trainings.epam.ua. Але є ще й інші, не тільки в EPAM є менторські програми. Є така Dev Challenge, там є напрямок дизайн, є різні конкурси. Слідкуйте, да, за новинами, підписуйтесь на дизайнерів. Дуже багато дизайнерів в соціальних мережах також діляться досвідом і розказують багато цікавих там новинок, або як їм це вдалося зробити. Вони радять, які книжки почитати, чи на які конференції сходити. Також зазначу, що багато інформації на англійській мові. І ці всі, навіть там книжки є англійською мовою, є ресурси, які перекладають, але я вам раджу вдосконалювати знання англійської. Вам це знадобиться в роботі. Можете пройти курси з дизайну. Різні люди по-різному сприймають інформацію. Одні самі люблять там, читати книжки, статті, займатися самонавчанням. Інші, навпаки, віддають перевагу концентрованій передачі знання від наставника. У вас є можливість вибору. Coursera, Linda, Udemy – вони пропонують різні курси. Базові курси по дизайну в них також без сертифікату, в них є і безкоштовні. Інакше ви можете піти у Projector. Як на мене, це найякісніша дизайн освіта в Києві. В них є різні напрямки, і там у вас буде і наставник, і дизайн-середовище, такі студенти, як ви, групові завдання, практика, розклад. Ну, зараз вони також онлайн, але все одно, тобто у вас буде більше комунікації, а це також важливо. Читайте. Вибач, я трошки переб'ю. У нас вже час майже спливає. Можна трошки... Добре. Скоріше, це вже я вже майже закінчила. Тобто, читайте. Я хотіла ще зауважити, що після нашої зустрічі я зроблю короткий фоллоуап і можемо зібрати слайди з корисними посиланнями на курси наші, на книжки, і я все ще по пошті буду відправляти. Тому не переживайте за це. Да, я додам ще деякі ресурси, тобто тут зібрані, там перші три вони україномовні, останній англомовний, тобто я можу розширити ці, лінок багато, але почніть з чогось. І остання порада, без портфоліо та резюме вас не запросять на співбесіду, тому їх треба зробити. Як робити портфоліо-резюме – це тема, мабуть, іншого виступу. Хочу сказати, що тут треба бути чесними. Якщо ваш сайт не реалізован, пишіть, що це концепт, і це нормально. Не вказуйте ті програми, які ви не знаєте, там, наприклад, Photoshop-початківець. Це якось може повернутися на вашу користь. Також беріть участь у різних конкурсах, де дізнатися про конкурсах в тих же профільних ресурсах. І наостанок я хочу сказати, що IT – це цілий світ можливостей розвиватися і професійно, і персонально, і в дизайні у вас є можливість вплинути на продукт, задовольнити споживачів і вплинути, зробити світ трошки кращим. Дякую за увагу. Якщо є час на запитання. Питання, я думаю, що ми трошки на кінець залишимо. Добре, дякую. Так, якщо у нас залишиться можливість після виступу наступної спікерки, у нас зачекалася Христина. Добрий вечір тобі. Передаю тобі слово без зайвих прелюдій. Ви питання, які пишете, я звертаю зараз до наших слухачів і глядачів, ми всі їх озвучимо в останньому блоці, а зараз передаємо слово Христині, і ми забули сьогодні аплодувати. Я аплодую, і ви також приєднуйтесь. Теж аплодую всім колегам, які виступали до мене. Я насправді, трошки з'їхав шрифт, нічого. Я насправді задумаю, знаєте, що виступати останньою теж той челендж, бо впевнена, що за ті дні колеги, які виступали переді мною, вже, знаєте, вам дуже так і широко, і глибоко встигли обмалювати картинку IT-світу, тому я впевнена, що ви вже в певній мірі навіть і експерти в багатьох питаннях, бо і подивилися на те, як виглядає сфера загалом, і сьогодні класно колеги презентували про те, які є професії, як до них прийти, вже навіть прийшли до того, якими дійсно кроками можна до цього прийти. Тому будемо вважати, що моя презентація – це певний підсумок того всього, що ми прослухали, і називається вона «Маленькими кроками до великих мрій». Насправді, не знаю, чи ви переживали таке відчуття, але я 100% не раз переживала, коли, знаєте, є от такий, як щойно писала Ірина, є IT – великий світ можливостей. Взагалі, великий світ – це великий світ можливостей. І інколи навіть не знаєш, з чого почати, з чого братися, до чого сфокусувати свою увагу першим ділом, як дійсно рухатись до своєї мрії. От сьогодні ми припустимо, що в нас є мрія опинитися в IT, і подумаємо, як дійсно можна почати в цьому напрямку рухатись. Одразу попереджаю, що моя презентація точно не з тих презентацій, знаєте, які зараз популярні там в багатьох відеоплатформах про успішний успіх. Ні, тут презентація про шлях, про те, як ми його долаємо, і долаємо ми його з різними історіями. І ви це вже почули від колег, і сьогодні подумаємо, як це може бути у вашій історії. Два слова про мене. Мене звати Христина Пеленичка, я лід-стафінг-спеціаліст і Head Business Operations нашого офісу. Що означають ці всі складні слова? Вони означають те, що я дуже тісно працюю з великою кількістю людей у львівській локації в даному випадку, і я є саме тою людиною, через яку приходять проекти до нашої локації, а я разом з великою командою менеджерів у Львові допомагає ці проекти забезпечити талантами. Так? Тобто ми шукаємо всередині компанії тих людей, які опиняться на тих проектах, зважаючи на їхні soft і hard скіли, про які я вам сьогодні розповідала, і намагаємося побудувати нашу роботу з кандидатами, нашу роботу з проектами так, щоб і клієнт був задоволений, і таланти були зацікавлені приєднуватись до нашої компанії. Щодо мого бекграунду, я теж психологиня, як казала попередня моя колега. В ІТ я провела більше 6 років, 4 з них я провела як спочатку як HR, а потім як технічний рекрутер. Ви вже знаєте, знову ж таки, що це за професія. І от більше 2 років тому переключилася в сферу менеджменту. Тому теж з різних боків зможу, думаю, показати ситуацію. Власне, можу показати ситуацію про успіх. І знаєте що? І досить часто ситуація успіху в сучасному світі і в світі, який кишить різними медіаплатформами, він виглядає отак. Знаєте, є такий, я кажу, ефект тік-току, коли людина така зачухана, незадоволена, а потім робить вуаля, все класно. Та? І ми бачимо тільки цю от кінцеву картинку, ми бачимо ту картинку успіху, яка вже є результатом. А де шлях? А як людина до цього всього йшла? Так? І зазвичай ми не бачимо цього всього, що є між, а саме те, що є між, воно є ключовим. Сьогодні, от, власне, колеги про це згадували. Одразу скажу, там, на власному досвіді, так, от, ми, мабуть, помітили, що я сказала, там, психолог, працювала в HR, працювала в рекрутингу, тепер в менеджменті. І однозначно всі оці переходи, вони були не ось такими. Та? Це були переходи з великою кількістю навчань, з великою кількістю фейлів. Повірте мені, фейлилась я 200, може більше разів. Працювала в компаніях, які закривалися. Уявляєте, прийшла, попрацювала в стартапі, ми наняли купу людей, і вони закрились. І наче все круто, і картинка успіху фінальна завжди класна, але завжди є ті підводні камні, з якими ви працюєте. І завжди хочеться запитатись, а чи є в когось інструкція? Чи може хтось пояснити, що з цим робити? Так, як дійти до того успіху, там, чи до тої своєї мрії, яку ви собі обмальовуєте. Нехай це в даному випадку буде там робота в ІТ, яку б ви її для себе не обрали. І люди насправді над цим питанням замислювались давно. Та, вони замислювалися про це давно, починаючи з часів древньої Китайської імперії, та, де є така давня китайська мудрість, яка говорить про те, що весь шлях в 1000 миль, він починається з одного кроку. І є також західна мудрість, яка каже, що для того, щоб зробити велику справу, а в даному випадку вони кажуть про це з'їсти слона, або англійською to eat an elephant, треба зробити що? Треба поділити його на шматочки і зрозуміти, дуже гарний коментар, зараз про це поговоримо, і зрозуміти, з чого складається, власне, цей ваш шлях, так? Як виглядає ця ваша велика мрія, і як її дійсно перетворити, дякую за коментар, в ціль, і на які етапи розбити. І також до чого тут екзюпері, так? Насправді, цей великий письменник, відомий, я впевнена вам, оповідання «Маленький принц», з яким ми всі знайомі, він колись написав так звану молитву, я там не прив'язувала її до жодних релігій, але там є дуже гарні слова, які він каже: навчіть мене мистецтву маленьких кроків, навчіть мене не бути в раші, так, в поспіху, і встигати бачити момент, встигати бачити, що важливе, тобто що, пріоритизувати, розуміти, як я можу це все розподілити, і проходити туди маленькими кроками. Отже, з чого почати? Не знаю, чому такий маленький текст, видно, він поїхав. Сорі, сподіваюся, що ви бачите. Власне, почніть, забудьте все, що є в вашому досвіді, закрийте очі і подумайте насправді, чого ви хочете. Просто щиро, чого я хочу, та? До чого я хочу прийти взагалі, до чого мені подобається, що я моїм хочу. Подумайте, чому, тобто для чого це вам. Знову, в даному випадку, наприклад, ви хочете потрапити дизайнером, що там дизайн розвинули. Запитайте для себе, чому ви цього хочете. Так? Тому що мені подобається, як згадувала Ірина, працювати з візуальними елементами, чи з аналітикою, чи мені хочеться потрапити в певне середовище, так? Наприклад, того ж самого IT-світу, що в цьому середовищі для мене важливе. Попрацюйте, будь ласка, з причинами. Чому? Тому що тільки тоді, коли ви розберете причини, так, ви зрозумієте власну мотивацію, теж певно знайомий з цим терміном, ви зрозумієте, що справді вас драйвить, що є тим фактором, який вас рухає вперед, так, що для вас дійсно буде цінністю. А тоді є такі, тут мали на увазі дістаньте календар, тобто дістаньте пленер, і в даному випадку мається на увазі перетворіть свою мрію, так, те, що ви омріюєте, бачите собі як хочу, і вже розумієте, чому ви цього хочете, в ціль. Власне, зараз подивимося, хто це писав. Тетяна і Михаїл, напевно, це чийсь інший аккаунт, але прокоментувала колега стосовно того, що важливо розуміти, як ваша мрія буде для вас працювати. Щоб вона працювала, ви маєте її окреслити. Ви маєте її окреслити в термінах, куди я хочу дійти, як я зрозумію, що я туди дійшов чи дійшла, і за скільки часу я хочу це зробити. Подивіться, потім для себе згодом, ми не будемо зупинятися на цій моделі, бо у нас сьогодні не та ціль, але загляньте до моделі, яка називається SMART. Так, смарт-постановка цілей, я впевнена, що багато хто з вас також нею знайомий, для того, щоб ви розуміли, як дійсно це працює і чому важливо в цих компонентах описувати, в цих характеристиках описувати власні мрії і перетворювати їх уже в цілі. Так, зараз слайд не переключається. То врешті давайте до інструкції. Так? Тобто до інструкції, що ж нам робити далі. Це знову ж таки, давайте уявимо, що це підсумок, тому що ми дуже багато вже почули перед тим. Але от ви почули про список професій. Та? От колеги перед тим сьогодні дійсно розкрили практично повний набір того, а чим же ж можна займатися в цій сфері. Спробуйте після своїх «хочу» і «чому» подивитися на цей список професій. Нехай їх може бути декілька. Чесно кажучи, мені до сих пір хочеться інколи, можливо, спробувати ще щось, і в мене дійсно є свій список, що б я хотіла спробувати. Не бійтеся скласти для себе також оцей список, якщо у вас залишається кілька пунктів, це окей. Перш ніж приступати до конкретної професії, копати її, вже бігти на навчання, проплачувати курси і відвідувати все на світі, спробуйте про кожну професію проресерчити більше. Теж хтось сьогодні сказав, Google – це все, і дуже важливо дійсно використати онлайн наповну. Тобто в даному випадку, мабуть, ніхто не прийде там і не викладе вам більше інформації, ніж ви зможете заресерчити для себе в інтернеті. Зрозумійте для себе, що це за професія, як вона виглядає, як виглядають перспективи в цій професії, що ви будете робити, чим цікавляться люди в цій професії, як можна там розвиватися. Поцікавтесь більше. Складіть для себе таку картинку більш повну. Так? Ну, ви вже перші кроки, в принципі, робите, бо, наприклад, як мінімум, ви вже є на цій сьогоднішній зустрічі, вчора були, тому впевнена, що такі от перші моменти ви робите, кроки точніше, так? Важливо після того, як ви складете для себе таку комплексну картинку, подивитися, так? А який шлях в тих чи інших професіях обирають професіонали. В даному випадку, знову ж таки, сьогодні колеги ділилися своїм досвідом, так? Як прийти на курси, які курси обрати, які ресурси можна використати. Спробуйте сконтактувати з професіоналами, спробуйте піти з ними на контакт і дізнатись, а як краще рухатись в тому напрямку, який ви хочете для себе вибрати. І дуже важливо в тому плані, справді, будувати живі контакти, так як ми з вами будуємо сьогодні. Так, от ми ж, наприклад, з вами сьогодні познайомились. Круто будувати контакти, тому що чим більше людей знають про те, що ви хочете розвиватися в цьому напрямку, чи вже пробуєте розвиватися в цьому напрямку, тим більший шанс у вас зібрати до себе більше ресурсів, зібрати більше інформації, отримувати нову інформацію, наприклад, про вакансії, і про якісь можливості навчання. І дуже важливо також шукати професійні ком'юніті, в яких ви можете розвиватися. Ком'юніті, які стосуються професійного розвитку, вони, чесно кажучи, функціонують на абсолютно різних рівнях, як і для початківців, так і вже там для топ-професіоналів. Тому завжди дивіться, а де збираються, як гуртуються люди цієї професії, як ви можете до них доєднатись, тому що саме там крутиться вся актуальна інформація, яка є в тій сфері, там, в тій локації, де ви знаходитесь. Насправді, ком'юніті – це сила. І старайтеся, та, після того, як ви вже там познайомились з професіоналами, знайшли ком'юніті, просити в людей фідбек, чи в правильному напрямку ви рухаєтесь. Не бійтесь перепитатись. Та? Наприклад, ви подумали про ще якісь курси, наприклад, ви затестували попрацювати з якимось новим інструментом. Наприклад, ви хочете, знову ж таки, долучитись до якогось досить коштовного заходу, який вам треба оплатити. Не соромтесь запитатись професіоналів, чи вартується цього. Та? Тобто, воно дуже так гарно співвідноситься з цим пунктом, обирайте перевірений шлях. І в даному випадку важливо просити фідбек, тобто зворотній зв'язок, чи правильно ви все робите. Та? Тобто, чи, можливо, людина вам надасть якісь класні, цінні рекомендації, з якою можна рухатись. А тепер давайте до конкретних кроків. Так, от з визначенням професії ми вже тут оприділились. Далі, що важливо зробити, якщо вже рухатись в конкретному напрямку? До прикладу, ви для себе обираєте там конкретну професію, в яку ви вже вірите, ви все про неї проресерчили, сходили по ком'юніті, знаєте, куди ви хочете рухатися. Що важливо? Скласти для себе мапу навичок. Вже колеги сьогодні, знову ж таки, все розказали про софт і хард скіли. Спробуйте для себе скласти список цих навиків. Так? Вже теж хтось сьогодні згадував, у вас є просто суперцінний ресурс, який називається вакансії. Насправді, більше інформації ви ніде не знайдете, тому що саме в вакансіях ринок нам демонструє, що актуальне. Так? Компанії нам демонструють, що вони потребують, кого вони шукають. Сформуйте для себе картинку професії по вакансіях, по актуальних статтях. Сьогодні вже вам багато розказали про такий ресурс, як DOU. Також, наприклад, в Україні є популярний ресурс, який називається AI.ua. На ньому також можна користуватися в плані пошуку вакансій та статей. Є також багато професійних блогів, де можна послухати про ті чи інші професії. Зокрема, наприклад, там зараз у Львові активно наші колеги ведуть подкаст про професію бізнес-аналітика. Там можна пошукати завжди і такі речі для себе послухайте. Важливо приміряти цей профіль до себе і зрозуміти, які навички вам варто розвивати. Так, скласти те, що от ви отримали список, а тепер я мушу розуміти, що в мене вже є, а що мені потрібно розвинути, так, які конкретні навички. Якщо ми візьмемо програмування, так, і вибудуємо там цілий профіль скілів, ми побачимо, що нам треба вивчити конкретні мови програмування, фреймворки, ми мусимо вивчити алгоритми, ми мусимо вивчити сам процес розробки, так. Нам треба здобути там сет і певних софт-скілів, також нам важливо попрацювати над англійською мовою і так далі. Тобто ми складаємо план. А далі ми це кладемо, ми вже з вами говорили про те, що важливо це покласти на календар, на планування, ми кладемо це на час і розуміємо, як ми до цього можемо дійти і які конкретні ресурси нам для цього будуть потрібні. А далі вже підключаються всі ресурси, про які ми тут згадували неодноразово. Так? Всі численні портали, курси, онлайн-курси, з якими можна працювати, ком'юніті, з якими ви можете працювати над розвитком конкретних скілів. Але важливо в цьому всьому ділі зберігати баланс, так? Тобто не перегрузити себе і розуміти, що професійний розвиток завжди має бути такий збалансований з особистісним вашим ростом, з вашими якимись додатковими інтересами, хобі і, звичайно ж, балансом з вашим дозвіллям. Дуже важливо, щоб ви всі ці активності для себе розбили потрошки. Так, як ми з вами казали, так, з'їсти слона шматочками. Тому важливо, щоб коли ви дійсно визначитесь, куди ви будете рухатись, ви для себе спланували ту кількість дій, які ви будете робити щодня, для того, щоб дійти туди, куди ви плануєте. Так, у вас є ціль, яка вимірювана в часі, яка має якісь свої показники, по яких ви будете знати, що ви прийшли до своєї цілі, але тепер важливо розуміти, а що кожного дня я буду робити для того, щоб опинитись там. Так, чи це буде стосуватись вивчення чогось нового, чи це буде стосуватися відвідання, знову ж таки, якихось професійних ком'юніті, чи це буде стосуватися в даному випадку вибору навчання, там, чи вищого, чи курсів. Будь-яка кількість дій, так, яку ви щодня будете дійсно присвячувати тому, щоб дійти туди, куди прямуєте. І дуже важливо, щоб ви розуміли, та, що часто нам кажуть, що все, що там є шляхом до успіху, там, чи давайте назвемо це до цілі, що він часто мав би бути от такий прямий, лінійний, зрозумілий. Досить часто ми бачимо, що ну, зовсім не так, і воно якось, знаєте, йде от такою от закарлючкою, як тут. Ми падаємо, встаємо, помиляємося, міняємо шлях, і це окей. Але що дійсно важливо розуміти, це те, що ви насправді маєте над цим контроль. Так? Тобто, що цю закарлючку дійсно можна розбити на більш таку системну дорогу. Так? І навіть якщо ви дійсно відхиляєтесь від свого першого плану, це класно, це нормально. Так? Зараз в тому самому IT-середовищі, загалом в цьому світі практикують так званий agile підхід, тобто гнучкий підхід. І це окей, тому що світ дуже мінливий. Але дуже важливо, що саме ви контролюєте цей процес в більшості випадків. Тому не бійтесь брати цей контроль в свої руки і справді планувати свої активності так, щоб в результаті опинятись там, де вам хочеться бути. Ну і найважливіше, святкуйте кожну дію, яку ви спланували зробити і в результаті реалізували. Святкуйте не тільки загальний результат, святкуйте проміжні результати, тому що це те, що має підсилювати ваше «хочу», це те, що має підсилювати ваше «чому я це хочу», так? Ваш оцей драйв, який вас запалює, тому що ви круті, тому що ви рухаєтесь в тому напрямку, куди ви плануєте. Тому не забувайте про те, що кожна ця дія, яку ви реалізовуєте, вона заслуговує на окреме свято, а великий результат, він однозначно буде відсвяткований там вдвічі сильніший. Тому бажаю вам дійсно успіху і дуже-дуже сподіваюся, що скоро станемо з вами колегами. Дякую вам. Христино, дякуємо. Дякую всім нашим спікеркам.